нас в одній з пластинок, я на небі був, було декілька пісень, які спеціально були зроблені для співпраці класичних музикантів і рок-музикантів. Одна з таких пісень прозвучить зараз. Ми її рідко граємо на концертах. Не знаю чому, зараз ми відірваємося на повну катушку за те, що ми її вже рік чи півтора не грали. Пісня називається «Мало мені». Сьогодні знову я тут додому сам. Коло люди йдуть і дивляться з реклам. Не чому мені хочеться втекти? Але чому не там я хочу йти? Даже
знову я тут додому.